Відмовила на підставі статті 8 частини 2 пункту 1, а саме щодо бази рішення повного державного органу про заборону в'їзду. До постанови 641. Це що? What? What is it? It's money? Money. For what? For За що ви даєте $3,000. гроші? $3,000? Yeah. Why did you take us? For your friends? כן, $3,000. Ви You want хочете, to enter instead of Ukraine? אה? ви хочете потрапити в Україну? You want to enter instead of Ukraine? You want to Ukraine? כן. Ви знаєте, що це заборонено законодавством України? Вам заборонено в'їзд на територію України строком на 3 роки.